31 січня пройшло засідання колегії при начальнику Головного управління Пенсійного фонду України у Київській області за підсумками роботи протягом 2020 року. Заслухавши звіт про діяльність фонду, гості могли побачити позитивну динаміку та деякі проблеми, з якими стикаються працівники установи. В заході взяли участь заступник голови КОДА Олег Торкунов, директор департаменту соціального захисту населення КОДА Ігор Міщан, міський голова Геннадій Дикий, начальник Головного управління Пенсійного фонду Василь Фатхудінов, депутат обласної ради Наталя Бігарі, виконуючий обов'язки голови РДА Юрій Савчук, голова районної ради Володимир Шевченко та представники районних відділень. Геннадій Дикий зауважив на важливості співпраці з фондом. Обідні церкви на сьогоднішній день рівномірно, скажімо так, вздовж центральної артерії міста, в першу чергу там, де ходять тролейбуси, вже зроблено відкриті відділення. І це, звичайно, зменшило значно і черги, і соціальну напругу в місті. По закінченню засідання поважні гості мали змогу на власні очі побачити, як працюють установи соціального спрямування. Так, наприклад, сервісний центр номер 2 Пенсійного фонду, що на масиві Піонерській, нещодавно отримав нове просторове приміщення, де був зроблений капітальний ремонт. Наразі тут одночасно приймають громадян одразу 10 операторів. Щоденно звертається до нас не менше 100 осіб. Щоденно? Щоденно, так. Да. Тут же звертаються не тільки пенсіонери міста, але на сьогоднішній момент таке законодавство, що і молоді люди, які працюють, звертаються за довідками форми ОК-5, ОК-7 для виплати лікарняних, працевлаштування і так далі. Заступник голови КОДА, побувши у територіальному центрі надання соціальних послуг, був приємно вражений, зауваживши, що це найкращий центр у всій Україні.